Вітаємо вас, шановні глядачі YouTube-каналу «Журналу Дніпро». Сьогодні я до студії своєї запросив художнього керівника Київського академічного ансамблю української музики «Дніпро», скрипаля, аранжувальника Любомира Матейка. Пане Любомире, я вас вітаю. Вітаю вас, добрий день. А також народну артистку України Олену Кулику. Дуже приємно. Сьогодні ми поспілкуємося про творчий проєкт, який називається «Дніпрова сага». І перше питання у мене буде до пана Любомира. Як виникла ідея створити проєкт «Дніпрова сага»? Це дуже таке риторичне запитання, тому що творчість Шевченка для мене взагалі дуже така знакова. І це по життю, я дуже люблю Шевченка. І він дуже, по-перше, він дуже актуальний і на сьогоднішній день. А ідея виникнула в 2014 році, після всім відомих подій на Майдані. Революція, а потім так, війна. Так, абсолютно точно. Після того, коли ніби все це схлинуло і почалася агресія на Сході і в Криму. І повний безлад в країні. І це дуже складно було. Ми приходимо на роботу і дуже складно якось... Ну, все ж таки ми ансамбль української народної музики. І в той момент, ну, взагалі не хотілося, там, ну, не було бажання емоційного, якоїсь веселої музики грати, там, щось таке от нове робити в такому плані. І ми вирішили, ми давно хотіли і вирішили, а тим більше ще 200-річчя дня народження Шевченка, якраз цей рік був, вирішили створити якийсь твір для, на поезії Шевченка. І в нас чудовий... наш товариш, давній товариш, знаменитий режисер Василь Вовкун, який був міністром культури, створив лібретто, подав ідею, створив лібретто, вибрав цікаві поетичні рядки, але виключно те, що стосується Дніпра, ріки Дніпро. Ну, так як ми ансамбль «Дніпро», воно дуже співзвучно і дуже органічно. Так. Ось після того переговорили з нашим так само давнім товаришем, композитором Володимиром Павліковським, який потім створив цю, ну, я би сказав, вокально-оркестрова партита «Дума», вона так називається, «Дніпрова сага». А, до речі, от що це за жанр? От я коли читав анонс у Фейсбуці, я так трохи задумався. Ну, я сам не музикант, я літератор і от ведучий каналу, але от нашим глядачам буде цікаво, щоб ви розтлумачили, що це за жанр такий. І так, можна, будь ласка, пані Олена. Чому я взяла слово на себе? Тому що я сама задавала композитору, адже це композитор визначив саме жанрово. Да, в нього музика пішла і пішла, і він визначився от саме так. Партита «Дума». І я зовсім недавно з ним розмовляла, він каже, я це так розумію, що це має бути партита «Дума». Може, такого жанру і не існує насправді якось визначено абсолютно, тому що там є опера, там ще можемо говорити про міні-оперу і так далі, і так, симфонії, балети, так. А ось романс, партита «Дума». Він саме так назвав цей твір. І, напевне, в нього було б доречно запитати, він найкраще би розповів, чому саме він так назвав цей твір. А нам подобається така назва, бо вона справді передає, якщо дивитись на лібретто, якщо вже ми прожили, проспівали, програли всю партитуру, то це справді такий вдумлива розповідь Шевченка про Україну, про любов і до Дніпра, і до села, і до жінки, і до самої неньки України. Він її по-різному називає «Україна моя мила, любіть Україну, любіть Україну свою». Так цікаво, що ми знаходимося в студії YouTube-каналу «Журналу Дніпро», і ваш ансамбль називається «Дніпро», і Шевченко співав «Дніпро». Тобто тут усе відразу спілося і стало дуже співзвучним. Розкажіть, будь ласка, я хочу, щоб ми зараз поринули трошки ваше минуле. Які у вас емоції, які у вас переживання спіткали, коли ви вперше почули твори Тараса Шевченка, нашого кобзаря, нашого пророка? Будь ласка, пан Любомир. Це було
дуже давно, мені було 18 років. Я якраз закінчив Чернівецьке музичне училище. Попри те, що ми, звичайно, в школі всі вчили Тараса Шевченка і Кобзаря, так? Якраз я закінчив музичне училище, і в мене було направлення у Львівську консерваторію, і я поступав на клас скрипки. Закінчив, у мене було 5 з плюсом, це поставила професор Львівської консерваторії мені. По старій системі. По старій системі. І, тобто, ну, це був найвищий бал, який міг тільки бути. Насправді, в нас Чернівецьке училище було дуже серйозна така установа. Одна, напевно, з найкращих після Києва в Україні. Дуже хороших спеціалістів якраз вони навчали. Я закінчу з цим балом училище і, звичайно, поступаю в консерваторію. І стається так, що мене просто не приймають документи. А не приймають документи тільки тому, що в мене не було призовного свідоцтва. Тому що перед тим нас всіх викликали в воєнкомат і забрали свідоцтво, я повинен бути в армію. В армію. Ну, а так як я маю поступати, в мене ще є час, я поступаю, а документів то немає, і я просто, просто навіть не здаю іспити. І після того, ну, звичайно, на цих всіх емоціях я попадаю в лікарню. Ну, там таке якесь не особливо таке, ну, просто підлікуватися. І чомусь мені захотілося взяти Кобзаря з собою. Я почав читати. Я перечитав всього маленького такого Кобзарика. У мене, пам'ятаю, він в мене в очах прямо кожен день стоїть. Він в мене навіть сьогодні з собою є. Це як мій талісманчик такий. Це для мене настільки було тоді вражаюче, розумієте? Напевно, це треба людині дорости до цього моменту, щоб зрозуміти, коли от, ну, молода людина от в житті отримує якісь такі поштовхи, поштовхи і якийсь, ну, перший досвід негативний, і коли ти починаєш читати Кобзаря, і коли ти починаєш це усвідомлювати, а тоді якраз Україна стала, вже починала ставати незалежною. Це був 89-90 роки, коли тільки-тільки це все Союз почав валитися. Ну і от оце тоді в мене було таке справжнє знайомство з творчістю Шевченка. Я його перечитав всього. Пані Олена, поділіться своїми емоціями, враженнями, своїми якимись внутрішніми хвилюваннями. Вперше, коли познайомилася із творчістю Тараса Шевченка? Я не скажу, що я з самого дитинства захоплювалась, читала Шевченка. Якраз я є швидше, напевне, дитина того солдатського часу, коли Шевченко вивчався в школі, як всі інші поети. Так, говорили, що це особливий поет, так, ми його вчили як особливого поета. Так, я попала в училище культурно-освітнє, і в хорах ми співали і «Реве та стогне», і «Заповіт», і багато творів, але так близько, як я його зараз сприймаю після того, як ми почали займатися безпосередньо твором, партитою «Думою», я не скажу, що я там вивчала, заглядала в творчість Шевченка особливо близько. Тим не менше, зараз навпаки, в мені настільки відкрились, напевне, мені особисто відкрились такі шляхи і такі якісь думки, і неймовірні його почуття, емоції життєві, і він настільки сучасний для мене зараз, просто настільки він актуальний і переконливий у всьому, що вважайте десь, напевне, не з 14-го, а швидше з 13-го року, бо вже назрівала ця тема, і я перечитала біографію, і я перечитала Кобзаря, і він в мені проріс якимсь іншим зерном, набагато сильнішим, могутнім зерном. Я навіть так читала, коли готувалась до твору, адже там зараз іде сольна партія, вокально-оркестрова партита «Дума», і сольна партія, вона на мені. І от коли я вірш
і його біографія. І я навіть так аналізувала, а в який час він написаний, що хотів поет сказати. І ці моменти настільки вражали мене, що вони мене захоплювали, вони мене дотепер тримають. І це якесь дотепер таке емоційне враження і збудження, і відповідальність, що я чекаю цього часу, коли ми зможемо нарешті це записати, відтворити. І дуже хочеться, щоб наші емоції, які ось ми вже зараз їх почула молодь, задля того, щоб вона теж поринула в Шевченка, захопилась, перечитала його, і старші люди перечитали, хто не так близько до нього був раніше, наприклад. От візьміть його молитву. Він її написав майже вже в останні роки життя. І він писав молитву цю протягом 3 днів. Він її так написав, потім на другий же день він її ще додав, він передумав. І третя молитва, вона вийшла така всеоб'ємлюча, всеохвачуюча. І сучасна, неймовірно сучасна. От слухайте, зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, і в склепи глибокі не муруй, а добро зиждущим рукам і покажи, і поможи, святою силу не спошли, а чистих серцем коло них постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномислія подай і братолюбіє пошли. Дуже чарівні слова. І це якраз те, що нам потрібно зараз в Україні, коли триває війна, і нам потрібно гуртуватися, і бути більш дружніми, і підтримувати саме братерські, сестринські відносини. Тому дуже дякую за цю відповідь і дуже гарні слова Шевченка. Та, я вам дякую, що ви завітали. Я Ярослав Карпець, ведучий цього каналу. Запросив прекрасного Любомира Матейка. Він є керівником Київського академічного ансамблю української музики «Дніпро», скрипаль, аранжувальник. Також з ним чарівна Олена Кулик, народна артистка. Дякую, що розповіли про ваш проект. Нагадую нашим глядачам, що він буде реалізований 11 грудня в Національному музеї Тараса Шевченка у форматі телезйомки. Приєднуйтесь до цього проєкту, слухайте пісні цього колективу, а також цікавтеся творами Тараса Шевченка, нашого пророка, геніального поета, який змінив життя українців і так далі, і впливає на свідомість нашу, змінюючи її в позитивному руслі. Я вам бажаю успіху, щастя, добра, любові. Також останнє слово від наших гостей. Пан Любомир. Ні, напевно, Олена хай скаже. Я хочу сказати, ми так звикли за 25 років, нам було не просто виживати, створюватись, і ми знаємо значення підтримки, що дружньої, що фінансової, що словом, що ділом. І зараз також хочу в цьому випадку, і ми завжди дякуємо цим людям, які нам допомагали і допомагають. І хочу зараз подякувати Українському культурному фонду, бо саме за підтримки його ми можемо зараз реалізувати цей проект. Ми вже третій захід робимо, щоб реалізувати цей проєкт. Ну, дай Бог, так. Ну, не так все просто в нашій країні. Але ми завзяті, ми сподіваємося, що нам на цей раз вдасться. Дуже вдячні. І Департаменту культури, який нас підтримує постійно, ми фестиваль вже змогли провести. Тобто, ну, це інша історія. І Українському культурному фонду за підтримку цього проєкту. Дякуємо. Пане Любомир. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Дякуємо. На цим позитивній ноті, на Шевченкових словах, ми закінчимо ефір. На все вам добре. До побачення. До побачення.